А як, на вашу думку, це має виглядати? От низка країн, включно з Україною, обговорюють мирну угоду з РФ. Про таке повідомляє Олаф Шольц. Тобто, раз він про це каже, значить, Німеччина точно присутня в цих обговореннях, Україна присутня. Тобто, кілька країн, я собі так думаю, говорять Україні про те, що треба піти на мирну угоду з РФ. Так? Ні, не зовсім так. Справа в тому, що Україна теж говорить про те, що рано чи пізно на якомусь етапі до переговорів про мир буде запрошена Росія. Навіть коли говорять про саміт Швейцарії, то говорять, що після цього саміту, можливо, потім будуть якісь контакти з Росією щодо того мирного плану, який буде вироблений багатьма. В самому принципі то обговорення варіантів угоди немає нічого поганого, немає нічого дивного, тому що будь-яка війна вона закінчується так чи інакше мирними переговорами, мирною угодою. Питання в тому, чи це буде капітуляція одної чи іншої сторони, чи сторони зустрінуться десь посередині, чи ще якось. І тут це нормально абсолютно, що наші союзники і обговорюють варіанти, можливі варіанти такої мирної угоди. Ну, скажімо, я вам просто приведу приклад. Після закінчення, після здачі Севастополя в 1856 році, теж була мирна угода, був Паризька конференція, на якій Росії, по суті справи, нейтральна Австрія надала варіант угоди, за якою власне Росія підписала свою під своєю поразкою. Те саме і тут. Питання в тому, чи є сенс на сьогоднішній день готуватися до угоди треба, але чи є сенс в такій угоді в принципі, тому що то, що ми бачимо останнім часом, коли, по суті справи, Росія застосовує тактику випаленої землі на сході України, просто знищує все, до чого дотягнеться, коли навіть Російська православна церква говорить про те, що Україну треба знищити як таку. Тому я не певен, що тут якісь компроміси, тут взагалі будь-які компроміси можуть бути. Значить, питання може йти тільки про те, що російській воєнній машині треба зламати якимсь чином хребет і на тому етапі вже пояснювати Росії, як ми будемо жити далі. Тому що ну треба ж бути оптимістами. Ми можемо говорити про вихід на кордони 22-го року, ми можемо говорити про кордони вихід на кордони 91-го року. Але ж ніхто не може собі уявити, що Україна буде там йти на Москву чи окупувати всю Росію аж до Владивостока. Ну це точно. Але пане Олександр, дивіться, яка історія. Тоді, коли Україна, наприклад, декларує про те, що вона хоче звільнити свою територію в кордонах 91-го, Росія, власне, ну, звичайно, що Росія буде виступати проти, і вона виступає проти. Зараз вже трішечки риторика змінилася, і навіть Зеленський, навіть президент каже про те, що вже навіть ну, про кордони 22-го року, на момент повномасштабного вторгнення, разом з тим, на противагу цього виступає Пісков, це радник Кремля, радник Путіна, який каже, що це взагалі неприйнятно, і все має залишитися так, як тобто все має зупинитися там, де зараз стоять російські війська. Тобто вони вже навіть не згодні на кордони 22-го до повномасштабного вторгнення. Вони хочуть те, що вони зараз контролюють. Це частина Херсонської області, частина Запорізької області і практично тимчасово окуповані практично повністю Донецька і Луганська область. Тобто вони посилюють ці ставки? Звичайно, звичайно посилюють. І тут питань нема. Тому я й кажу, що на сьогоднішній день вони вже включили свою конституцію, ці території. Тобто їм для того, щоб укласти якусь угоду, їм треба поміняти свою конституцію. Це може статися тільки у випадку воєнної поразки. Інакше вони не... Тобто
Ну, для них не існує компромісу. І для нас не існує компромісу, тому що ми розуміємо, що вони не зупиняться там, де вони стоять зараз. Вони можуть зробити паузу, але вони вже відверто сказали, що їм потрібна вся Україна. Їм потрібна вся Україна в будь-якому вигляді, в вигляді колонії, в вигляді залежної якоїсь шматка території, чи в вигляді просто частини Російської Федерації. Вони не зупиняться. І ми це повинні усвідомлювати, що просто домовитись десь посередині, вже середини вже немає. Є їхній край і наш край. І тому, просто дивіться, як, пане Олександре, дивіться, як виходить, знаєте, от... Зараз не будемо говорити про якусь прив'язку до України і Росії, а просто одна сторона хоче іншу сторону просто проковтнути умовно. Вона робить все і сама собі законодавчо все це прописує, щоб потім виправдатися от своїми агресивними діями. І на всі претензії світу, який спостерігає. Вони кажуть, так в нас це прописано в Конституції, що ви хочете? І тоді це ще й приклад іншим країнам, як діяти. Тобто нападай, знищуй, руйнуй, просто роби випалену землю. Ці території швидесенько включай собі в Конституцію, приймай своїм кишеньковим парламентом і все, взятки, як кажуть, гладкі. Тому це важливо. Перемога України важлива не тільки для України. Перемога України в цій війні важлива для світу як такого. Не тільки для Європи, не тільки через те, що Путін може напасти. Тому що вони намагаються зламати той існуючий той порядок, який на сьогодні встановлений. Тобто вони ж відмовляються, по суті справи, навіть від тих міжнародних механізмів і угод, під якими вони свого часу підписувалися самі. Тому зараз, знаєте, це от прийшли люди в якісь хулігани, прийшли в пристойне місце і намагаються побити вікна, все зламати, потім сказати, отак от воно й було. Тобто тут, я думаю, ставки, вони піднімають ставки, але тим самим, якщо ви піднімаєте ставки, значить ви і піднімаєте свої власні ризики, тому що я думаю, що на початку 22-го року в Москві не очікували такої реакції Європи, яку ми маємо сьогодні. Європа сьогодні вона не злякана. Вона почала розуміти, що це не російсько-українська війна. Що це більше, набагато більше, ніж навіть НАТО проти Росії. Це Росія проти міжнародного порядку, як такого. Ну, хочеться вірити, що дійсно всі це розуміють, всі готові, власне, до такої боротьби, всі готові ламати хребет. Тому і ми готові, просто ми стікаємо крові дуже серйозно. Розуміти і бути готовим – це дві різні речі. Погоджуюсь, це два різних стани, так. Пане Олександре, дякую вам за те, що знайшли час. Олександр Мацука, дипломат, колишній голова секретаріату Ради безпеки ООН.